Буквально нещодавно відкрила для себе новинку – ліпідно-кислотну фарбу, яка є однією з унікальних продуктів на б'юті-ринку. Саме вона допомагає наповнювати структуру волосся поживними компонентами, які мають поживлюючу основу, і туди ж я додаю кератинові рефілери. Сьогодні покажу історію моєї гості, яка прийшла до мене з висипанням довжини на протязі уже 5 візитів, тобто більше 4 місяців. Ми відновлюємо структуру завдяки продуктам Comeco Italy і TMT Milano. Ми доглядаємо за волоссям і я проводжу стандартний Total Blonde з попереднім відновленням структури. Першим етапом була очистка детокс, яку я люблю робити постійно в салоні, потім гарячі ампулки. І на вологу структуру після вирівняння полотна я наношу саме цю фарбу, вона кислотна. Одна з улюблених фарб, ювелірна робота, так як прикорнева зона має у мене скловидну сивину. А довжина бажана на комерційному теплому відтінку без жовтизни з наповненням. Ліпідну мантію з кератиновим рефілером я наношу максимально багато прям рукою на 15 хвилин з додаванням додаткового тепла Climazon. І для технічної підтримки використовую лінійку Anti-Age від відламування структури, яка шикарно справляється із пошкодженим полотном волосся, і закриваю уже технічною лінійкою Chroma Life Comeco It. Наношу кондиціонер-масочку на довжину, витримую 2-5 хвилин. Максимально багато продукту використовую на довжину і не контактую з коренями. Подивіться, який гарний результат, який тримається досить довго, від 3 тижнів до 1,5 місяця. Ми знову повторимо цю процедуру, а вдома будемо використовувати доглядові продукти.